Радий вітати вас, брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Місце, яке ми сьогодні розглянемо, записано в першій книзі царів, 18 розділ, 8 вірш. Саул був дуже роздратований, адже йому не сподобались такі вигуки. Тому він сказав: «Давидові приписують десятки тисяч, а мені лише тисячі. Йому бракує хіба що царства». Люди абсолютно по-різному реагують на чужий успіх і досягнення. Саул і Давид поверталися після перемоги над фелистимлянами, а жінки співали і вигукували. Саул знищив тисячі, а Давид – десятки тисяч. Саул сильно засмутився, і неприємно було йому це слово. Справді, заздрість може міцно овладіти серцем людини. Це почуття може пригнічувати та руйнувати навіть найсильніших і найвідданіших. Як ми бачимо з історії, заздрість відвела Саула від його покликання та спровокувала напад злого духа. Але Біблія також навчає нас мудрості – плакати з тими, хто плаче, і радіти з тими, хто радіє. Ми повинні пам'ятати, що успіх і досягнення інших не повинні викликати у нас заздрість. Але навпаки, ми повинні радіти за них і підтримувати їх у їхніх перемогах. Також нам слід пам'ятати, що успішні люди не є ворогами суспільства. Вони є тими, хто приносить прогрес, розвиває економіку, створює робочі місця та розв'язує проблеми. Давайте будемо підтримувати один одного і вітати успіхи кожного, знаючи, що разом ми зможемо досягти більшого. Молюся, щоб кожен з нас міг подолати заздрість і радіти успіхам інших, знаходячи в них натхнення для власного розвитку та досягнень. Нехай Божа благодать буде з нами у цьому. Амінь.